Вітаю всіх глядачів. Ми знову на дачі. Погода більш-менш нормальна, принаймні працювати є можливість. І що ми бачимо? Бачимо ми, що приходив ландшафтний дизайнер. Непрошений. Джекі, розберись. Як ви вже зрозуміли із назви, мова піде про кротів. Про самих кротів немає сенсу розказувати, тому що про них ви і так все знаєте. Єдине, що треба знати, це, що у них хороший слух і нюх. Саме перший мій досвід був з кротами дуже-дуже давно, мабуть, так, як і у всіх починаючих огородників, це всякі колотушки. Починалося із дерев'яних, потім металічні, на металічних стержнях, потім пластикові. Пізніше воно вдосконалилось в радіоприймачі, в колонки. Сенс в цьому є, але кроти, як правило, ігнорують. І слабенько працює цей метод. Другий метод пов'язаний із запахами. Крот не переносить різких запахів, тому багато садівників використовують або хімію, або витяжки з рослин, тому що деякі рослини він не переносить. Ну, принаймні так пишуть. На власному досвіді я використовував саме карбід. І як для невеликих локальних речей, да, воно підходить. Наприклад, якесь дерево або кустарник можна прикопати і воно буде працювати. Щоб вигнати повністю крота із території, це навряд чи. Пробував я також димовухи. Вони не особливо себе показали, хоча, я думаю, ефект від цього є. Коли закопував голови риби, не спрацювало, собака знайшла раніше. Ну, так буває. Тому перевірити на 100% нема можливості. Мені здається, воно не працює. Ще один із методів, який досить дієвий, але такий досить жорсткий, це травити газом. Балонний газ. Насправді кажуть, що дуже дієвий, і чим він відрізняється, наприклад, від того самого карбіду. Якщо крот чує якийсь запах на якийсь із нор, він принаймні його може завжди закопати. І тоді він цим самим перекриває доступ забрудненого повітря. Якщо йде мова про газ, скоріш за все він не встигає це зробити, або навіть і не розуміє, що сталося. І практично гине вся сім'я кротова. Тому я вважаю, що це самий ефективний дієвий засіб. Але самий небезпечний, один з самих небезпечних. Тому що, по-перше, небезпечно для самої людини, яка це робить. По-друге, якщо є інші тваринки, то теж можуть не геть добре все бути. І третє – це вогне і вибухонебезпечно воно. Стосовно заливати водою кротовини – неефективний метод, тому що, як досвід показує, ви можете заливати хоч цілий день, кроту байдуже. У нього нори створені таким чином, що вода в будь-якому випадку буде уходити. Там своя меліоративна система підземна. І для його сім'ї це геть ніяких проблем. Як варіант, разом з водою додати якісь речовини, наприклад, олія, масло. Тоді всі кротовини будуть покриті цією рідиною і, відповідно, все це буде цеплятися на його шубку, і подалі він не зможе нормально ходити там по ходам, нормально працювати, і це так може вплинути. Але, враховуючи кілометрові ходи, вилити стільки масла, вибачте мені, це тільки отруєте землю.
Тому цей варіант теж не особливо підходить. Дуже небезпечний і, як на мене, не самий хороший – це використовувати електроловушки. Чому? Тому що це небезпечно для людини, в першу чергу, для тварин, які можуть бути поряд. І ефективність його дійсно є, але, мені здається, не варто. По кротованим, як правило, ходить не сам крот, з ним можуть ходити і інші тваринки. Як правило, на заброшених кротованих можуть бути миші. І хижаки, приблизно такого плану. Ми опіймали, це походу ласка, ми опіймали її випадково. І зразу скажу, що вона жива, ми її відпустили. Вчасно спрацювала сигналізація. Наша собака почула якісь рухи на кротоловці і одразу зреагувала. Тому ми вчасно достали цю тваринку, відпустили. Дехто використовує для боротьби із кротами яди. Метод ефективний, дієвий, але я його не приміняю, тому що в мене є собака і я не ризикую. Раз згадали про собаку, скажу ще, що ефективно ловлять кротів тварини. Це кіт, собака, ласка. Наша собака теж ловила кротів певний час, причому без всякого пафосу, вона просто їх знаходила, виривала, душила, приносила собі, складала на одній ділянці і ніяк не проявляла себе. Ми її не вчили цьому, і я її ніякими вкусняшками не поощряв, тому що якщо зацікавити собаку ловити кротів, то я думаю, що від собаки буде більше шкоди, ніж від тих кротів, тому що вона буде рити все підряд. Досвід є. На шотах можете подивитись, як вона копала картоплю. Насправді, там крот пройшовся по всьому ряду, де була картопля. І, відповідно, собака, чуючи крота, рила саме його. Але відео вийшло непогане. Ефективно може бути лопата і вила. Коли великі дощі, сильні, і ви бачите, що кроти риють, то досить корисно мати під рукою лопату. Тому що, якщо ви бачите, що росте кротовина, ви швиденько 2 штика і все, і кріт наверху. Ми ловили кротів і таким методом. Одразу скажу, що якщо крот залишався живим, ми, як правило, його виносили на поле і відпускали. Дехто пропонує метод кидати петарди в кротовини. Можливо, цей метод і дієвий, не знаю, не пробував, можливо, колись спробую. Для захисту деяких рослин або теплих грядок, для того, щоб крот не лазив, я, наприклад, використовую сітку. Сітка приблизно з кроком 10 на 10 мм. Це вистачає для того, щоб крот не пройшов скрізь землю в теплу грядку. Лохина у мене теж захищена. Коли я готував посадкову яму, я обклав її щільним поліетиленом. І мушу сказати, що теж дієвий метод. Крот в жодну із лунок, там, де росте лохина, не добрався. Він може добратися поверху, але, слава Богу, ще поки що такого не було. Одним із дієвих методів, я вважаю, це кротоловки. Кротоловки є багатьох типів. Один із них – це електричний, я вже згадав, не раджу, ще раз кажу.
Кротолки механічні. Є вони пружинні, є штиреві, є у вигляді капканів, є у вигляді труби, які закопуються в кротовину, і кріт, якщо залазить в цю трубу, він просто не може вийти. І відповідно через певний час, як кажуть, за добу він вмирає від голоду. Я використовую кротоловки фірми Суперкет. Це не реклама, одразу кажу. Ці кротоловки в мене більше 5 років, тому я про них можу сказати. Вони працюють. Жодна з кротоловок не працює на 100%, тому що кроти досить хитрі створіння, і вони при можливості, якщо бачать, що якась небезпека, вони намагаються прикопати цей хід, їм нема проблем викопати новий. Тому дуже часто, відсотків 60, мабуть, спрацювань цієї кротоловки все-таки хибне, тому що вони просто засипані землею. Коли ж вони спрацьовують на всі 100. До речі, ласка теж була спіймана на цю кротоловку. Причому, навіть якщо попала лише лапа крота, цього вистачає. Кріт вже нікуди не вирветься. Була ситуація, коли у нас був дуже великий кріт, і він фактично зміг навіть одною лапою викопати ту кротоловку, витягнути наружу. Ну, це йому не допомогло. Ось так виглядає ця кротоловка. Як я сказав, їй вже більше 5 років. Купувалося 2. Як бачите, вже вона потрьопана, але працює. І досить непогано. Що сталося з цією? Банально йшли, зацепили, відламалося цей шток і прийшлось його ремонтувати. Ну, як бачите, це допомогло і він все рівно працює. Це по рекламі, як кажуть, швейцарська якість. Тобто це швейцарська розробка. І коли я їх купував, була можливість придбати щось подібні аналоги. Вони були набагато дешевші, тому що самі ці, вони досить дорогі. На даний момент вони теж не подешевіли. Що, кротом пахне? Є там таке. Да. Аналоги я не брав з одної простої причини. В цих, от, якщо видно, можу показати, всі шурупи, які є, вони як були, нержавійка, так вони і лишилися, нічого їм не сталося. Так само пружина. Хороша, працює і нічого не сталося. Аналоги розказували, що ржавіють, погано працюють певний час. Так само пластмаса. Якість пластмаси дуже багато на що впливає. В даному випадку час показав. Вони нормально зроблені. Одна кротоловка вже вийшла з ладу, і це не від старості. Ну, тут я дурак. Залишив на зиму, ну навіть не на зиму, перед морозами поставив кротоловки, і вони спрацювали. І потрібно було вичистити їх, тому що ну, не залишай же, якщо там дійсно були кроти, не залишайте їх на зиму. І я спробував їх відколоти. Відповідно, одна досталась нормально, а інша була пошкоджена, тому що ґрунт був замерзлий, твердий, як камінь, і що вийшло, то вийшло. Ну що, наша кротовина. Перебираємо горку і шукаємо, де він виходив. Ось, є.
Треба дивитися, з якої сторони вход і вихід крота. У нього кротовина у нашому випадку ось іде ось таким чином. Вхід і вихід. Буває так, що є лише початок, тобто проход, але він якраз на кротовині і закінчується. Це гірший варіант. Краще, щоб воно було прохідне, але якщо немає варіантів інших, то так. Все. Поставили, прижали землею, щоб не було протягів, тому що крот дуже відчуває протягів. І відкриваємо. Все, будемо чекати. Так, в планах сьогодні ще посадити ожину. Приїхала нам ожинка. Колись я давно мріяв про неї. Ну, спробуємо. Я її ще обріжу, підготуємо лунки і вперед. Так, додамо трохи добрив. У нас добрива для лохини. Потім в процесі, коли підростемо, підживемо. Тепер садимо саджанець ожини. На цьому сьогоднішнє відео ми завершимо. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!